Спорт вабив Валерія Кармазіна ще з дитинства. Однак у певний період свого життя, тоді ще хлопчина, він облишив силові тренування. Відновився як спортсмен Валерій у 2000 році. 6 років у тренажерці дали результат. Спортсмен зустрів досвідченого тренера Олексія Назаренка. Вже 4 роки Валерій працює виключно з ним. Інтерес у мене був. Он смог мне объяснить, что это возможно, что нужно стремиться к результатам. Вот, в общем-то, так скажем, это достойный пример того, что ученик с тренером чего-то могут достичь. Досвідчений тренер та здібний учень – ось формула їхнього успіху, переконаний Олексій Назаренко. Очень прилежный ученик, выполняет все установки тренера, соответственно, мы видим и результат на лицо. Підготовка учнівсько-тренерської команди до участі у чемпіонаті світу з пауерліфтингу була напруженою. По 2 години тренувань 3 рази на тиждень. Змагання у російському містечку Огніково тривали 3 дні. Черкаські спортсмени виступали у жимі лежачі. Я пожав 155 кілограм, але це не, ну, как бы не предел. Були свої нюанси. В першій попитці мені викинули красний флаг, тобто був технічний гріх. Тому ми вимушені були, ну, как бы йти вже з оглядкою. Основним суперником Валерія у його ваговій категорії до 110 кілограмів був спортсмен з Англії. У результаті запеклої боротьби англійський спортсмен здобув перемогу, а черкасець Валерій Кармазін – почесне 2-е місце. Це, в принципі, перше моє таке крупне соревновання міжнародне, але, в общем-то, звісно, треба стремитися. Попереду у богатиря короткий перепочинок та підготовка до чемпіонату Європи, що відбудеться вже цієї осені на Мальті. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.